Сьогодні у випуску. Жителям Павлівки компенсують гроші за пошкоджені вибухами вікна та шифер. Виплати люди отримують у відділеннях Укрпошти. У міграційній службі Вінниці апробовують онлайн-сервіс «Електронна черга». В області розпочали масову вакцинацію немовлят та школярів від кору, паротиту та краснухи. Вітаємо глядачів каналу «Вінтера» на часі телевізійні новини Вінниччини. Жителі Павлівки почали отримувати грошову компенсацію за будматеріали, які купували за власний рахунок. Їхні будинки понівечили вибухові хвилі, що доходили з Калинівського військового арсеналу. Після збору необхідних документів та квитанцій люди прийшли до відділення «Укрпошти», де видаватимуть готівку. Подробиці у сюжеті. Із довідками і чеками вже вдруге приходить пенсіонер Анатолій Готюр до Павлівської сільради. Чоловік хоче отримати компенсацію за вікна, які довелось замінити після вибухів на Калинівському арсеналі. Вікна вставив і ремонт в хаті. Вікна тільки на 8 тисяч, два вікна. Селяни, які раніше здали документи, вже почали отримувати гроші за будівельні матеріали. Пачку 200-гривневих купюр перераховує працівниця пошти. Саме у відділенні зв'язку люди можуть отримати на руки готівку. Четвертий раз я видаю вже гроші. Сьогодні скільки грошей прийшло, маєте видати? 262 600. На скло, гіпсокартон, цвяхи та дошки. Павлівчани стоять у черзі за грішми, які витратили, ремонтуючи власні будинки. Суми в середньому коливаються від 5 до 7 тисяч гривень. Шифер купляли, двері міжкімнатні, ну, піну, гвозді, то що купляли, чеки здавали, все повернули. У кого грошей не було, чекали на будівельні бригади. До Валентини Любчик лише тепер прийшли монтажники вікон. До цього жінка закривала вибиті шибки плівкою. Відколи стріляли, відтоді були без вікон, а це вже сьогодні ставлять хлопці. Закривали пленкою двері, подивіться, ну ще дверей нема, не знаю, де цих двері брати. Мали вони робити двері, ну поставили, що дуже дорого сюди будуть двері. По сусідству майстри шпатлюють стелю у хаті. Господарі задоволені, хоч і чекали довго, але тепер за роботу і матеріали платити не потрібно. Вони вчора ввечері приїхали, ну, не три часа. Так, хлопці, три часа почали працювати. А, два. І бачите, вже роботу, вже все. Вони вже кінчають роботу. Хоча у селі є і невдоволені, нарікають на бюрократію. Нічого не замінили ще. Ось за свої кошти заказала і будуть робити, принесла чеки. Все, криші, шифера, ні листка не взяла ще. Нічого не взяв. Роблю своїми силами. Все. І так багато людей. А що остається робити? Вже два місяці. Тільки заніс на своді. Чекайте кошториса. Кошториси, які потрібно виготовити на кожен пошкоджений будинок, дійсно затягують час, зізнаються у районній адміністрації. Процес відшкодування включає чимало етапів, що прописані в постанові Кабінету міністрів, і жоден з них оминути неможливо. Постанова – один з елементів чинного законодавства. Ми не можемо робити щось інше поза цією постановою. Кошторис повинен пройти експертизу і в Вінниці, в Києві, зауваження, повернутися на допрацювання. І, ну, тобто є певний процес цього, да? Він трохи затяжний. Ми деякі речі намагалися спростити, ми зробили ці речі там. В першу чергу це придбання шифера. 260 мешканців Павлівки за два дні вже отримали кошти. Чиновники обіцяють прискоритись і вже до кінця листопада завершити відновлювальні роботи. Валерій Кузнєцов, Андрій Сулима, телевізійні новини Вінниччини. Для спрощення процедури оформлення біометричних документів у підрозділах Державної міграційної служби запроваджують електронні черги. У тестовому режимі термінали вже працюють у Києві, Львові, Дніпрі, Полтаві, Одесі, Херсоні та Тернополі. З 11 листопада електронну чергу апробовують і у Вінницькому відділенні по вулиці Пирогова, 4. З 14 листопада по вулиці Театральній, 10. Про онлайн-сервіс більше знає моя колега Аліна Бабій. До 11 листопада у місцях оформлення біометричних документів вінничани вишиковувались у черги, аби подати необхідні документи на закордонний паспорт. Нині у коридорах міграційної служби порожньо. Відтепер онлайн-сервіс «Електронна черга» доступний для мешканців Вінниці. Скористатися послугою та записатися на оформлення біометричних документів можна або через мережу інтернет, або ж за допомогою таких терміналів у підрозділі Державної міграційної служби. Щоб стати на чергу, ми вибираємо паспорт. Людина приходить з українським обов'язково. Вводимо прізвище людини, там ініціали. І вибираємо обраний день. Ну, листопад місяць уже весь на зайнятий. 6 грудня. 6 грудня у нас залишається 3 місця. І людина може вибрати собі. В чому суть? Не потрібно чекати в черзі.
Тому що людина буде знати, на коли, на котру годину, в котрий день їй прийти потрібно подати документи. Тобто немає скупчення людей. Після введення даних користувач отримує талон. З ним і необхідними документами приходить до паспортного столу у визначений день і час. У разі запізнення хоча б на 2 хвилини черга автоматично анулюється. У підрозділі міграційної служби на Пирогова цією послугою скористались більш ніж 600 вінничан. На сьогоднішній день є номера тільки вільні на 6 грудня. Тобто весь листопад вже зайнятий. Записатись до черги онлайн можна незалежно від реєстрації місця проживання. Скористатись новою послугою вирішив і переселенець із Луганська. Іван каже, так набагато зручніше. Раніше, знаєш, була бумажечка, по якій люди записувалися в чергу, і було незручно, тому що хтось зайшов, хтось вийшов, і було дуже незручно. А зараз, якщо у тебе вже є електронний квиточок, ти бачиш, ти можеш пред'явити і вже тебе ніхто не потисне черги. Наразі термінал працює в тестовому режимі і надає послуги лише з оформлення закордонного паспорта. Йде доопрацювання системи сайту для того, щоб люди могли здійснювати реєстрацію для встановлення черги, постановку в черги в будь-який терпідрозділ області. Онлайн-сервіс «Електронна черга», окрім Вінниці, після успішного тестування запровадять і в районах. Аліна Бабій, Ігор Климчук, ТНВ. Якщо 2016-го на території області не було зареєстрованого жодного випадку захворювань на вірусні інфекційні хвороби, то цьогоріч понад 30 дітей захворіли на кір. Аби не спричинити подальшого спалаху в області, розпочали масову вакцинацію немовлят та школярів від кору, паротиту та краснухи. 24-річна Наїра приїхала до Вінницької обласної дитячої лікарні з Калинівки. Аби убезпечити здоров'я свого малюка, молода матуся готова зробити необхідні профілактичні щеплення від інфекційних хвороб 1,5-річному Назару. Погоджуюсь на всі вакцини, теж. І собі ще, і мені ще казали будуть робити, всім і старшому теж. Нині інфекційні віруси активізувались, каже епідеміолог Інур Джумабекова. В порівнянні з минулим роком кількість дітей, хворих на кір, зросла на 33%, а тих, хто лікується від кашлюка – у 1,5 рази. І це далеко не весь перелік вірусних недуг. Протягом року зареєструвалися випадки кашлюка, тим більше, що у нас спостерігається зростання захворюваності кашлюком в 1,5 рази, у нас йде зростання захворюваності епідемічним паротитом, і у нас, на жаль, в цьому році зросла захворюваність кором. В 2016 році на території області не реєструвались випадки кору взагалі. Зі спалахом важких інфекційних хвороб відповідно зросла і затребуваність у вакцинації та додатковій імунізації дітей. Втім, поки в області ці показники не ідеальні. Протягом осені у нас уже на території області вакциновано від 70 до 80% дітей. Ну, бажано, щоб у нас було хоча б мінімум 95%. Фахівець Центру матері та дитини Ірина Мотичко каже, нерідко батьки відмовляються робити щеплення своїм малюкам, мотивуючи це недовірою до медикаментів та страхом нашкодити здоров'ю своїх дітей. Лікар запевняє, в Україні якісні та сертифіковані препарати, тому єдиний захист – це вакцинація. Ми не лякаємо, ми не заставляємо, а ми несемо інформацію, що краще зробити щеплення і не хворіти, ніж потім захворіти і видати багато нервів, здоров'я і коштів на лікування таких особливо загрозливих інфекційних хвороб. Нині Вінниччина повністю забезпечена вакциною проти важких інфекційних хвороб. Отримати її можна безкоштовно в усіх медичних закладах міста та області. Тим робити щеплення зможуть лише здоровим дітям. Юлія Хоменко, Олександр Грошев, ТНВ. На базі апеляційного суду Вінницької області пройшли тактико-спеціальні навчання за участі поліції та Нацгвардії. Силовики відпрацьовували алгоритм спільних дій з припинення масових порушень публічного порядку в судовій установі. За легендою навчань, група людей, які були присутні на засіданні, розпочали сутичку та спробували пройти до місця перебування підсудних. Після припинення працівниками судової варти групової непокори та затримання учасників заворушень у залі судових засідань правопорушники спробували перешкодити виїзду з території установи спецавтомобіля, який перевозив підсудних. Спільними діями правоохоронців виїзд було розблоковано. Сьогоднішні навчання показали, що наші підрозділи спрацювали на відміну та готові до виконання поставлених завдань. Далі у випуску. У центрі міста горів макет трамвайного вагона. Сьогодні у циклі «Подільські храми» ми розкажемо про собор Блаженної Мотрини за містечком Бар. Вихованці школи мистецтв «Вишенька» 15-річчя закладу відзначили на сцені театру імені Садовського.
У центрі міста горів макет трамвайного вагона. Пожежа сталася близько другої ночі біля фірмового магазину «Рошен». На камерах відеоспостереження видно, як напівголена дівчина обливає муляж легкозаймистою сумішю і підпалює його. Відповідальність за акцію взяло на себе угруповання «Фемен». Як відреагували вінничани на подію і яку відповідальність передбачає українське законодавство – далі у сюжеті. Вчора тут стояв трамвайчик, а вже сьогодні на його місці видно лише сліди від нічного згарища. Співробітники торгового центру забирають залишки декоративного трамвайчика. Спілкуватися зі знімальною групою відмовляються. А ви не бачили, як воно горіло, ні? Ми не знаємо. Ви не бачили? Уже за декілька хвилин до нас підходить адміністратор. Проте і він на розмову не налаштований. Дівчинка, без коментарів, пожалуйста, не мішайте мені роботи. Я вас дуже прошу. Що ж сталося вночі, зголосилась розповісти прибиральниця. Я смотрела відео камери. Чітких відстань не було видно. Я не сильно так потім. Це молодь, не знає, що у нього вміє. Про пожежу працівники магазину дізналися уже зранку, коли прийшли на роботу. Кажуть, на дворі вмонтовані дві камери і цілу ніч горить світло. Тут освітлення ж завжди і на зупинці тут дуже світло завжди. І на той трамвай завжди іменно направлено і направляюче світло. І, виходить, Рошен не виключають, що вони на ніч, оце в них, ну, ці всякі скульптурки, вони ж підсвічуються, там все видно, і камери всі туди ж на Рошен. Я вже побачила те, що його демонтували, а, ну, знаю, що щось сталося, що вночі, але що саме, хто і як, на жаль, мені це невідомо. Не на камеру працівники розповідають, перехожі викликали поліцію запізно. Коли екіпаж прибув на місце події, паліїв там вже не було. Відповідальність за акцію взяло на себе угрупування «Фемен». Прокоментувала ситуацію представниця громадської організації «Прогресивні жінки». Коли різниця між декларацією влади і справжніми діями дуже розходиться, суспільство реагує. Я думаю, що для того, щоб привернути увагу до цієї проблеми, потрібні іноді гострі акції. І не нам, українцям, про це осуджувати. А ось що про нічний підпал думають опитані вінничани. Ну, як на мене, це неправильно, тому що щось там мають проти президента, треба висказувати десь, ну, поджоги в центрі міста, це не по-людськи. Вандали якісь, не треба цього робити, це тільки вред, і наші гроші пропадають. Як повідомили у відділі комунікацій ГУ НП у Вінницькій області, за цим фактом відкрито кримінальне провадження. За статтею 296 Кримінального кодексу України «Хуліганство» проводиться розслідування. Юлія Вознюк, Вадим Наумчак, телевізійні новини Вінниччини. Великим святковим концертом відзначила 15-річний ювілей школа мистецтв «Вишенька». За час свого існування заклад випустив понад 8 тисяч вихованців різних вікових категорій – від дошкільнят до креативних пенсіонерів, яким за 65 років. Юліані Головащенко 15 років. Дівчинка навчається у будівельному коледжі, планує стати архітектором. Проте не виключає можливість пов'язати своє життя з танцями. Протягом 8 років займається у школі мистецтв «Вишенька» на хореографічному відділенні. Наш ансамбль називається «Пролісок». Сьогодні ми танцюємо народний танець, хоровод. В нашому колективі є приблизно до 40 чоловік. Танцюємо не важкі вправи, але досить, ну, популярні і всім знайомі. Щороку у школі навчається понад 700 учнів. Цього року їх кількість рекордна – 840. Заклад має три основних напрями – музичний, хореографічний та образотворчого мистецтва. Учні Вишеньки регулярно беруть участь у всеукраїнських та міжнародних конкурсах і фестивалях, де отримують призові місця. Ми працюємо для дітей, ми працюємо для батьків, ми працюємо для міста Вінниці. Я вважаю, що ми працюємо, власне, для нашої України. Сьогодні робимо тут майбутнє. 15-річний ювілей школа мистецтв «Вишенька» відсвяткувала великим святковим концертом. Вихованці демонстрували свої навички у хореографічній суеті, грі на фортепіано та інших музичних інструментах. Також глядачам представили хорові номери, уривки з вистав, колективні та сольні проекти. На святі були присутні почесні гості, батьки та випускники закладу. Моя донька Трофімова Анна займається вже 9 років в музичній школі мистецтв «Вишенька» на вокальному відділенні. В принципі, за всі 9 років ніяких доган і порицань до школи немає. Завжди
тільки позитивні відгуки, і дитина задоволена. У планах школи мистецтв «Вишенька» – відкриття унікальних груп для немовлят та їхніх матерів. Це будуть такі сімейні уроки, де буде дитина, мама і наші викладачі. Школа першої в області об'єднала у навчально-виховному процесі усі види мистецтв. Також у закладі відкрито класи комп'ютерної графіки та кераміки. Дар'я Красовська, Олександр Базюк, телевізійні новини Вінниччини. Після здобуття Україною незалежності відібрані колись радянською владою храми почали повертати громадам. Активно взялися за зведення нових. Наступний сюжет із циклу «Подільські храми» – про розкішний і величний собор за містечком Бар, будівництво якого вже практично завершилось. Зараз там тривають оздоблювальні роботи у верхньому храмі. З часів Київської Русі, як і вся Україна, її народ і церкви пережили чимало гонінь, загарбань, поневолень. 20-ті роки для православ'я видались досить непростими. Радянською владою були націоналізовані практично всі храми. Повернення їх громадам почалось із здобуттям Україною незалежності. Тоді ж приступили до зведення нових храмів. За останню чверть століття лише на Вінниччині їх було збудовано майже 500. Ще сотня на стадії спорудження. Один із таких соборів за містечком Бар, так званий скит Браїлівського жіночого монастиря. Землю під його зведення пожертвувала колишня прихожанка, віддавши свій пай. 2003 року тут зведено храм Блаженної Матрони, 2010-го – хресною ходою. Сюди перенесли чудотворну ікону Барської Божої Матері. 12 січня перенесення ікони з кафедрального собору в цей монастир. І відтоді ведеться вже відлік нашого монастиря. Згодом тут збудували житловий корпус для сестер-монахинь і приступили до будівництва п'ятикупольного собору. Нижній храм, Свято-Ілінський, нині вже діє. Служби тут відбуваються щотижня, людей сюди доправляють рейсові автобуси. Люди, які вже не можуть, на жаль, по причинам здоров'я, звичайно, добратися сюди, курсує автобус, який в святкові дні, кожну неділю збирають людей на богослужіння. У верхньому храмі тепер активно йдуть оздоблювальні роботи. Втім же, навіть зараз від споглядання на нього перехоплює подих. Його обіцяють не розписувати всередині і завершити якнайшвидше. Ольга Орел, Володимир Черніков, ТНВ. В обласному художньому музеї відкрилась виставка фоторепродукцій із незвичною назвою «Норблен Чарторийський». Світлини, на яких зображені важливі історичні події Польщі та доби просвітництва, зафіксував польський художник Жан-П'єр Норблен де Лагурден. Понад 13 років частина робіт зберігалася на Поділлі. Нині фотопрезентацію картин, які свого часу належали княжій родині Чарторийських, мають змогу побачити і вінничани. Альбом польського художника Жана П'єра Норблена містить понад 8 сотень графічних творів. Нині частина цих фоторепродукцій зберігається у фонді Вінницького обласного художнього музею. На виставці представлено близько 40 кращих світлин. Кожна з них має свою тематику та стилістику. Фахівці образотворчого мистецтва запевняють, у світі відомо лише про 4 альбоми Норблена, 2 з яких зберігаються у Польщі. А найцікавіший, з художньої точки зору, саме у Вінниці. Ми пишаємося цією виставкою, ми пишаємося тим, як реагують. Польська сторона на цю виставку теж. От нам приємно, що в нас є такий скарб, який ми зберігаємо. Ну і це, скажімо, дозволяє нам доторкнутися до мистецтва світового. Символічне відкриття виставки фоторепродукції відбулось у День Польщі. Віце-консул Республіки Польща у Вінниці Войцех Морозовський каже, фондова колекція послугує зміцненню дружби двох європейських держав, пов'язаних міцним історичним та культурним корінням. Вінниччина має дуже багато тісних зв'язків з Польщею, особливо з Кільцями, з воєводством Свінтокшиським. Але якомога більше таких подій, то це буде на користь полякам, українцям, які тут проживають, які хочуть налагодити відносини з польськими партнерами, тобто культурний обмін, звичайно, що сприяє тому, щоб об'єднувати два народи. Виставка «Норблен Чарторийських» була презентована у 6 містах Польщі. У Вінниці фотознімки викликали інтерес не лише у мистецтвознавців, але й у вінничан.
якщо з філософічного погляду дивитися, да, зображені люди, зображені природа і місця, які підкреслюють час, в який намальовані ці картини. З роботами польського художника «Доби просвітництва», які 13 років зберігалися у фондах Вінницького обласного художнього музею, можна ознайомитись протягом 2 тижнів. Юлія Хоменко, Ігор Климчук, ТНВ. І це вся інформація, яку підготували журналісти ТНВ на цю годину. Дякуємо, що були з нами. Бажаємо вам лише добрих новин і всього найкращого.